Ну, слід дознається. Ми знаємо дві фрази і все. Ну, ми так само знаємо. Давайте заспіваємо, Марін? Вона дуже подорослішала за цей час, до війни, яка вона була, і як вже після того, як це з нами сталося, вона наскільки стала доросла, вона все сприймає зовсім вже по-іншому. Покажи, як я... Саша нам щось розкаже. Покажи, як я намалював айфони тобі. Проблема в тому, що батарейки нема куди ставити. А якби мелодія грала? В першу чергу це як дитина. Потім це як друг. Ось, і потім десь вже в кінці це як пацієнт. Тому що тут дуже важливо поставити зразу ці пріоритети. Тому що коли, якщо прийти, наприклад, якби до неї прийшов би зразу як лікар, а вона якби як пацієнт, в нас би не вийшло, напевно, такого результату. Через це потрібно знаходити підхід, ось, і в першу чергу, напевно, ставати другом. Спеціальний медицинський, бачите, це лікар Марина в нас, доктор Марина. Пес-патрон. Можна сказати, що для дітей особливу увагу треба постоянний контроль за висотою протеза, щоб не було перекосу хребта, бо кінцівка росте, і здорова кінцівка росте, і відповідно треба пасувати. Ага, а мелодія, так. В тебе там стоїть? Вона поступила тільки до нас в лікарню, вона задавала питання тільки, чому я, чому саме зі мною це сталося, чому саме мій дім, чому саме моя родина, чому саме сюди, чому саме нога і так далі. Вона абсолютно не хотіла ні з ким комунікувати, вона накривалася ковдрою, вона була в обіймах тільки з мамою, навіть не завжди підпускала до себе психолога, але потроху-потроху за допомогою різних методик, сімейної терапії, арт-терапії, за допомогою реабілітологів. Зараз ви можете бачити, що Маринка прекрасно спілкується абсолютно з усіма, веселиться. Все нормально, все чудово. Ми настраювалися на сьогоднішній день. Маринка, дякую тобі перш за все. Дякую. Дуже-дуже.